один з найдавніших злаків планети, які вирощуються людиною. За десятки тисячоліть розвитку культури виникло надзвичайне різноманіття форми технології його вирощування. У світі існують різні за соціальним рівнем технології рисівництва – від архаїчних до інтенсивних, що з'явилися внаслідок зеленої революції. На сучасному етапі розвитку світового сільськогосподарського виробництва рис залишається найбільш продуктивним злаком планети. Крім того, вирощування культури пов'язане з агроекологічними умовами, які найбільш піддаються регулюванню біологічними факторами. У зв'язку з цим рис серед усіх злаків має найбільші перспективи збільшення своєї продуктивності. І саме цим пояснюється зростання інтересу до науки про рис і рисоводство. Рис належить до маржинальних культур не менш, ніж кукуруза, соя, ріпак. Він завжди, в нього є потреба, тому що споживання рису росте в світі неуклінно. І якщо сьогодні рис – це найбільш споживана культура порівняно з пшеницею, 700 мільйонів тонн і 700 мільйонів тонн пшениця виробництва, то до 2050 року прогнозують споживання рису на рівні 950 мільйонів тонн. В Європу рис потрапляє після походів Олександра Македонського. І починаючи з 8-9 століття нашої ери, рис впевнено поширюється на європейському континенті. В країнах СНД, в тому числі і в Україні, рис почав вирощуватися після 1917 року. Так, у 1926 році корейці привезли в Україну високовражайні японські сорти. Однак у зв'язку з відсутністю дренажної мережі і системи сівозмін, на цих площах відбулося засолення і заболочування ґрунтів та значне засмічення полів бур'янами, яке в кінцевому результаті призвело до різкого зниження врожаю. До 1960 року посів рису в Україні повністю припинився. Відновлення вирощування рису почалося з 1961 року у зв'язку з введенням в експлуатацію червонопрапорної, північно-кримської і інгулецької зрошувальних систем. У 1975 році загальна площа рисових систем на Україні становила 62 тисячі гектарів, а щорічна посівна площа під рисом досягла 38 тисяч гектарів. Як показав історичний такий ретроспективний огляд, рис в Україні починали вирощувати ще в 30-ті роки. І полігони по рису тоді були розташовані в Україні північніші. Це був Чугуїв, це був Конотоп, це був Дніпропетровськ, острів Хортиця, Мелітополь, Вознесенськ. Перша станція досвідного рисівництва була побудована в Вознесенську, насправді, ще в 30-ті роки. І досвід, який ще отриманий був в 30-ті роки, дозволяє сказати, що Україна може вирощувати рис до 50 градусів північної широти. Тобто там продуктивно може рис формувати урожай до 8 тонн з гектара. Інститут рису Національної академії аграрних наук України – єдина в Україні науково-дослідна установа, що спеціалізується на культурі рису. В даний час Інститут рису є науково-консультаційним координаційним центром з вирощування рису в Україні, забезпечення рисосійних господарств високоякісним насінням, надання методичної допомоги при впровадженні нових технологій вирощування рису для отримання високих врожаїв. Вченими Інституту створено і передано на державне сортове пробування понад 36 нових сортів рису. Сорт гречки, сорт озимої пшениці, з яких 14 сортів рису, один сорт гречки і один сорт озимої пшениці в різні роки занесені в Державний реєстр сортів рослин України. Отримано понад 20 патентів і авторських свідоцтв на винаходи. Опубліковано понад 850 наукових праць. Науковою задачею інституту є створення нових сортів, які будуть високопродуктивними, тобто забезпечувати будуть досить великий урожай, який буде з економічної точки зору виправдувати вирощування рису в Україні. Сорти, які будуть мати певні споживацькі властивості, а саме високу якість крупи, скловидність, сорти, які будуть стійкі до абіотичних та біотичних чинників, і таким чином поєднання сортових ресурсів і нових інновацій у сортах, можливість створення гібридів рису та технології є одним з основних завдань інституту щодо забезпечення України власним вітчизняним продуктом. В інституті
інституті розроблена і відзначена премією Української аграрної академії наук закрита рисово-зрошувальна система Маковського із замкненим циклом водообігу і повторним використанням дренажно-скидних вод. Введено в дію її дослідний зразок на площі 450 гектар. Розроблена також технологія вирощування рису з врахуванням вимог охорони навколишнього середовища для господарств України, яка забезпечує одержання врожаю рису на рівні майже 70 центнерів на гектар і вище. Реорганізована і вдосконалена система насінництва рису, яка дозволяє повністю задовольнити потреби рисосійних господарств України високоякісним насінням. Наразі в Інституті рису розроблена і знаходиться на стадії впровадження програма переходу від використання традиційних джерел енергії до нетрадиційних з використанням побічної продукції рисівництва. Отже, Інститут рису Національної академії аграрних наук України є справжнім брендом Херсонщини, який вже багато років гідно прославляє нашу область.